А наступний сюжет про благодійні вчинки. Ви бачите тестовий проїзд машини особистого автотранспорту сім'ї Чепурних Сергія та Тетяни, яку вони передають нашій теробороні. Вирішили віддати на ДФТГ міста Славутич даний автомобіль «Ланос», так як більшість свого часу автомобілі просто стоїть і не використовується. Да. Я думаю, хлопцям він буде більш потрібен в даних умовах. Яку конкретну частину, чи є це в нашу тергу? В ДФТГ міста Славутича. Представник тероборони Михайло Єремчук тепер буде новим водієм у цього автотранспорту. Ми знаємось друг друга, так що, да. Ну, так що вона буде просто під наглядом. Ну, а є функції, що вона буде робити? Ну, вона буде виконувати бойові задачі, доставка, і є там ще наметки, які будуть чуть позже. Ну, вона для бойових дій. Ми будемо не в гаражі стояти, а працювати на перемогу. Працювати на перемогу. Дякую. А якщо перемога настане, ви потім хазяївам віддадіть? Стараємося її тримати цілою. Ні, ми можемо її дати. Ну, вона буде в гарному стані, тому що вона буде тут по місту, я так розумію, недалеко їздити. І, звичайно, хочеться сказати окремо дякую славутичанам Сергію і Тетяні Чепурних, які відмовились від свого особистого автомобіля і передали його нашій теробороні. Взагалі, завдяки таким людям тримається тероборона міста Славутич, саме військово-цивільна складова, тому що ми не стаємо на забезпечення, нас забезпечує громада, щось може зробити виконком, а в більшості випадках це пересічні громадяни, які жертвують свій транспорт. Це вже не перший випадок, але я кожного разу дивуюсь і радію, що в нас в країні є такі люди, які розуміють, з розумінням ставляться. Ми теж беремо на себе зобов'язання повернути цю машину назад після закінчення. Після перемоги. Угу. Тому слава Україні. Героям слава. І слава таким людям, які роблять таку добру справу. Я від нас дам шеврончик. Це шеврон. Дякую. ДФТГ міста Славутич. Угу. Вам як волонтеру, меценату. Завдяки вам, за на себе б'ємо ще зобов'язання забезпечувати безпекою. Передаємо Єремчуку свідоцтво про реєстрацію. Насправді потреб багато від планшетів, стаціонарних комп'ютерів, будь-якої техніки, навіть лопати, сокири, щоб ті ж самі рити окропи, цвяхи. Ні від чого не відмовляємось, і використовуємо належним чином. Тобто беремо на облік, навіть цю машину оформимо актами прийому передачі, візьмемо на тимчасове користування, підпишемо документи, щоб вже розуміли, що ми це не розбазаримо, все це залишиться в будь-якому випадку в громаді. А ще зовсім недавно родина Віхарєвих передала свого бойового коня нашим захисникам. Тепер він буде служити в 92-й окремій механізованій бригаді, де воював їх син. Справжній герой України Юрій Віхарєв.